Привіт, друзі! Ця риба невелика, непомітна, але справжній хижак і загарбник водойм. Ротан – один із найагресивніших інвазивних видів у наших водах. Сьогодні розберемо, як він виглядає, де живе, чому його бояться інші риби і як його ловити. Будова тіла. Ротан має масивну голову, саме тому його й називають головешка. Його рот великий, з дрібними, але гострими зубами. Ідеальний для хижака. Тіло коротке, трохи сплюснуте, з темним забарвленням, від зеленого до майже чорного. На спині два плавці, причому передній менший, а задній довший. Особливість. Ротан може змінювати відтінок залежно від середовища. Це допомагає маскуватись. Його часто плутають з бичком, але ротан – зовсім інший вид. Ареал поширення. Батьківщина ротана – Далекий Схід, басейн річки Амур. Але сьогодні він поширився по всій Східній Європі. В Україні його можна зустріти у ставках, озерах, каналах і навіть калюжах. Він витримує нестачу кисню, холод і навіть часткове пересихання водойм. Ротан може пережити замерзання, зариваючись у мул. Розміри та ріст ротана. Хоча більшість ротанів невеликі, іноді трапляються справжні монстри. Середні – від 8 до 15 см, вагою – від 50 до 150 грам. Але бувають до 30 см, вагою понад 300 грам. У закритих водоймах без хижаків він може виростати більшим. Ротан росте швидко, особливо в перші роки. Приблизний ріст. Перший рік 5-7 см, другий рік 8-12, третій 12-18. Секрет. Чим менше конкуренції у водоймі, тим швидше росте ротан. Вік. Середня тривалість життя – 3-5 років. Максимум до 7 років. Ротан швидко дорослішає і вже на другому році життя може розмножуватись. Нерест. Ротан нереститься досить рано і активно. Нерест у ротана починається навесні, коли вода пригрівається до 15 градусів. Період – травень-червень, іноді затягується до липня. Де відкладає ікру? Під корчами, на рослинах, на камінні, навіть на смітті у воді. Цікаво, ікра відкладається у вигляді стрічок або кладок, які приклеюються до поверхні. Після нересту самець не залишає кладку, він охороняє ікру, атакує будь-якого ворога, обмахує її плавцями для насичення киснем. Це сильно підвищує виживаність потомства. Інвазивність. Ротан – інвазивний вид. Це означає, що він шкодить місцевим екосистемам. Він поїдає ікру інших риб, мальків, навіть дрібних жаб і безхребетних. У невеликих водоймах ротан може повністю витіснити інші види. Через це зникають карась, лин, плітка. Де з'являється ротан, там часто настає тиша у воді. Промислове значення. Промислового значення ротан майже не має. Його не виловлюють у великих масштабах. Але серед рибалок він цікавий, легко ловиться, смачний у смаженому вигляді. М'ясо біле і ніжне, без дрібних кісток. Часто використовується як живець. Цікаві факти. Ротан може виживати без води кілька годин. Він канібал, поїдає навіть своїх. Самці охороняють ікру. Може жити в дуже брудній воді. У деяких водоймах стає єдиною рибою. Ловля ротана. Ловити ротана – це справжнє задоволення, особливо для початківців.
Найкращі способи: поплавкова вудка та зимова мурмишка. Ловля ротана взимку. Де шукати ротана взимку? Ротан не гуляє по всій водоймі, він стоїть локально. Найкращі місця – мілководдя від пів метра до 2 метрів, зарості очерету, корчі, замулене дно, затоки без течії. Секрет: якщо в лунці є ротан, він клює майже одразу. Немає покльовок 5 хвилин – міняй місце. Тактика лунок. Головне правило – активний пошук. Сверли 10-20 лунок. Перевіряй кожну 2-5 хвилин. Знайшов – обловлюй до максимуму. Ротан тримається зграями, але невеликими – 5-20 штук на точці. Яка мормишка працює? Маленька або середня. Темні кольори – чорний, темно-зелений, крапля та дробинка. Секрет: ротан любить грубу, помітну приманку, а не мікро. Найкращі насадки: шматок черв'яка, м'ясо риби, мотиль 5 штук. Навіть сало іноді працює. Гра мормишкою. Ротан не любить ніжну гру. Він любить постукування по дну, різкі підйоми на 5-10 см. Паузу. Секрет: піднімай муть з дна, це його провокує. Коли найкраще клює? Найкращий час – ранок або перед заходом сонця. Але ротан може клювати цілий день. Це його великий плюс. Помилки, які псують рибалку. Сидіти на одній лунці довго. Занадто делікатна гра. Ловити високо від дна. Використовувати занадто маленькі наживки. Ловля на поплавок. Ротан – донний хижак. Він не ганяється за приманкою, а чекає в засідці і атакує з дна. Саме тому поплавкова снасть правильно налаштована, працює стабільно. Де ловити? Шукати потрібно там, де інші навіть не пробують. Мілководдя, зарості очерету, замулене дно, старі ставки, канали, болота. Секрет: ротан любить воду без течії. Чим гірші умови, тим більше шансів. Оснащення поплавкової вудки. Простота – ключ до успіху. Снасть. Вудка 3-5 метрів. Тонка ліска 0,12-0,18. Маленький гачок 14 розміру. Поплавок 1-2 грама. Важливо, налаштуй так, щоб наживка лежала на дні або ледь піднімалась. Це не класична, спокійна поплавкова ловля. Як виглядає покльовка? Різке занурення поплавка або повільне, повзуче ведення вбік. Інколи поплавок просто лягає. Тактика, яка дає результат. Не сиди на одному місці. Обловлюй багато точок. Лови максимально близько до укриттів. Знайшов точку, можна витягнути 5-10 риб. Ротан – маленька, але дуже сильна і небезпечна риба для екосистеми. Він виживає там, де інші не можуть, і саме тому захоплює водойми.